Вітаю! Сьогодні буду грати у Roblox Survival. Поїхали! Перша мапа – це ракета. Так, я створився. Я бачу хмари, це може бути дощ, торнадо або наводнення. Напевно, буде буря, за кольором – зима. Угу, бачу, хтось вже хоче полетіти. Та вони дійсно полетіли. Зима, я так казав. До речі, це мій підписник. Я став у куток, щоб не змерзнути. Ой, як все тут пошкоджене. Ой, ця споруда впала, не круто. Та я переміг. Наступна мапа – розважальний парк. Знов створився та побіг. Людина-павук, він нас захистить, якщо буде що. Оу, коні, але я краще піду отсюди. Ой, я бачу щось крутіше, піду сюди. Ну що, коли старт? Торнадо, ні, я піду. Під час торнадо треба бути на коні. Все руйнується, а я катаюсь. Друже, ти додивився до кінця, тому став вподобайку, пиши коментар. Підписуйся на цей канал. Ділись цим відео, ну якщо ти це зробив, то я тебе...